Автомобіль під деревом, розтрощений вщент. Повідлітали колеса, вибите скло, неушкодженим залишився хіба задній бампер. Таку картину сьогодні зранку могли бачити у Ужгороді по вулиці Льва Толстого. За попередньою інформацією, водій автомобіля Land Rover Freelander на іноземній реєстрації не впорався з керуванням і допустив зіткнення з деревом. ДТП трапилося близько 3-ї ранку. І, на жаль, вартувало не тільки цілісності автомобіля. Троє в машині загинули на місці. Близько 2 години 40 хвилин, екіпажем 102 було отримано виклик про ДТП з потерпілими. Прибувши на місце, виявили автомобіль Land Rover, який здійснив наїзд на дерево. В автомобілі було 4 особи, 3 з них, з яких були без ознак життя, четвертий був при свідомості. На місце було викликано карету швидкої допомоги та ДСНС. Ще один пасажир 1992 року народження перебуває у реанімації. Із самого ранку медики Ужгородської лікарні рятують хлопця. Наразі він у свідомості, однак у край важкому стані. Поношені, забійно скальпіровані рани. Волосистої частини голови, травматичний вивіх кульшового суглобу, який вправлений, закрита черепно-мозкова травма струз мозку, тупа травма грудної клітки і черевної порожнини і травматичний шок другої ступені. Поки він знаходиться в реанімаційному відділенні, звісно, не виключено, що будуть іще якісь травми, які ще не діагностіровані, але поки раз ми його вводимо з шокового стану. Найстаршому із пасажирів авто було тільки 28 років. Всі вони іноземці, однак проживали в Україні. Двоє тимчасово проживали на Сумщині, і один із загиблих – громадянин Сирії Мохаммад Матар Мустафа, слухач підготовчого відділення Центру до університетської підготовки у ЖНУ. За попередньою версією слідства, водій не впорався з керуванням через суттєве перевищення швидкості. Суттєво перевищивши швидкість, автомобіль Land Rover Freelander допустив зіткнення з деревом. У автомобілі перебували четверо громадян іншої держави. І за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть кількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 10 років. Наразі поліція з'ясовує, чи були тверезими учасники аварії. Однак справу, вочевидь, закриють, адже судити нема кого.